У Сумській області щепилися 800 тисяч мешканців. Втім, минулого тижня вакцинувалися лише 6,5 тисяч осіб. Це найнижчий показник області за півроку. Чим люди менше, там, можна сказати, налякані, чим менше їхніх там знайомих, родичів сьогодні хворіє, тим якось більш з прохолодою ставляться до власного життя і здоров'я і зменшуються темпи вакцинації. Новий штам коронавірусу «Омікрон» вже потрапив до України. Тому жителів Сумщини закликають не відмовлятися від вакцинування. Після появи першого випадку хворого вірусу на вірус «Омікрон» знадобиться менше 2 тижнів, щоб обхватити нашу країну, на жаль. За таких умов активне щеплення, не дивлячись на те, я підчеркую, що активне щеплення є дуже і дуже якісним і позитивним. За минулу добу на Сумщині коронавірус виявили у 47 людей. Померло 2. Загалом через ковід область втратила майже 3 тисячі мешканців. Показник захворюваності нещеплених осіб проти щеплених дуже великий. Він складає в 20 разів більше, в 20 разів, я підчеркую. А смертність тих, що захворіли серед нещеплених, в 60 разів більше, ніж щеплених. У школах області 152 учні хворіють на коронавірус. Через це понад 350 закладів навчаються дистанційно. У закладах дошкільної освіти хворіє 25 працівників і 16 дітей. У закладах загальної середньої освіти хворіє 152 учні та 55 працівників. Всього у нас вакциновано 35 675 осіб, що становить 96,8% від загальної кількості працівників закладів освіти. У вересні було підписано меморандум про взаєморозуміння щодо врегулювання проблемних питань у сфері теплопостачання. Згідно нього, Сумська область отримає субвенцію для погашення боргу підприємств тепло, водопостачання та водовідведення. Для Сумської області передбачена субвенція в розмірі 481 мільйона гривень, в тому числі для теплопостачальних підприємств 464,3 мільйона гривень. Отримання коштів дозволить теплопостачальним підприємствам звільнитись від боргів та розпочати модернізацію власних підприємств. Цьогорічний обласний бюджет виконали на понад 90%. Використання наданих коштів в області складає 92%. Проте у деяких напрямках план не виконали навіть наполовину. Спеціальний фонд обласного бюджету на сьогоднішній день виконаний. Стан виконання складає 110% вже. Але в той же час два напрямки, на які б я хотіла звернути увагу по обласному бюджету, це використання коштів департаментом капітального будівництва, так як у них план використання складає 42%, і використання фонду навколишнього середовища, або екологічний фонд, як ми його говоримо. Тут також стан використання коштів складає 14%. План доходів до бюджету можуть не виконати 9 громад. У 8 прогнозується кредиторська заборгованість. Найгірша ситуація у нас у Серединобудському територіальній громаді, так як в них планується навіть прострочена кредиторська заборгованість. Крім того, ця громада наряду з цим заявляє про можливу і небюджетну заборгованість в обсязі 1,8 мільйони гривень, що є бюджетним правопорушенням. Цього року із 200 пожеж у селах лише 8 ліквідували місцеві бригади. Начальник головного управління ДСНС у Сумській області пропонує створити 70 додаткових територіальних підрозділів, аби ті швидко реагували на займання. По-перше, підрозділ, який виїжджає з райцентру або з того місця дислокації, він залишає місто без нагляду. По-друге, час збільшення, ми вже приїжджаємо, ми рятуємо решту будинків, які поряд з місцем пожежі. Багато повноважень сьогодні у нас і ресурсів, і можливостей знаходиться в громадах. І тут взаємодія з Державною службою з питань надзвичайних ситуацій дуже важлива, особливо на
період встановлення і розвитку системи управлінської в самих громадах. У головному управлінні ДСНС області готові навчати рятувальників місцевих бригад, зокрема проводити виїзні заняття. Олексій Туча, Руслан Павлов, АТВ.